Шановні, я навіть не можу вам сказати, що ветерани футболу, тому що ви так завзято граєте, що навіть молодим до вас ще треба рости, вчитися у вас. Вітаю дві присутні команди, фіналісти Кубка, у нас вже є якби володар і фіналіст з завершенням сезону. Дві команди досить успішно виступили. Ну, якщо про Буковину можна сказати, що стабільність – це ознака майстерності, то про Путилу вони всі чемпіонати, якщо мені не зраджує пам'ять, приймали участь, і це найвищі досягнення – стати бронзовим призером чемпіоната. Я хочу, щоб ми всі разом привітали путильчан. Команда, до якої їду по одному разу, а вони до всіх їдуть. Ще раз вітання вам. Професіонали футболю називається. З вашого дозволу я би ще раз хотів вам всім подякувати за те, що ви приймаєте участь в ветеранських змаганнях. Тим ви продовжуєте своє футбольне життя, ви зустрічаєтесь, спілкуєтесь. Да, не без того, що десь б'ємо один одного по ногах. Це не балет, це футбол. Десь якісь слова, деколи некоректні, говоримо один одному. Але потім після гри знімаємося, б'ємо по бокалу Моршинської чи пива. Ну хто що? Ну ви пиво. І це. Вітання хочу передати від голови Чернівецької обласної федерації футболу Орлецького, який також є куратором збірної команди України ветеранів. Недавно вона у нас була, ви бачили це прекрасне дійство, яке показали наші ветерани і ветерани зіркові збірної України. Хотів би подякувати оргкомітету по проведенню чемпіонату. Якщо виникали якісь питання по ходу чемпіонату, кубку, оперативно збиралися, оперативно ці питання вирішувалися, і в нас, дякувати Богу, все рівно, все файно. Переходимо до церемонії нагородження. Хотів би відмітити наших арбітрів. Повірте, що арбітри, судити чемпіонат серед ветеранів деколи тяжче, ніж серед аматорів, тому що вони десь вас дуже сильно поважають, десь пропускають якісь моменти в плані того, що десь можна жорстче, десь там червона, вони не дають. Це тільки за повагу до вас, шановні ветерани. Якщо ви хочете, бо ми потім перейдемо до нагородження. Що після нагород вже не буде, так? Зараз. Перед тим, як перейти до церемонії нагородження, голова Путильської районної ради. Я перш за все хочу подякувати за те, що ви нас тут прийняли, і за те, і привітати переможцю. Ну як же? Як би не було, це професіонали, і що би не було. Але путильчани, ви знаєте, я дякую своїм путильчанам, які сьогодні дійсно старалися, хотіли. Але майстерність є майстерність, тут нічого не скажеш. Хоча я думаю, що тут є представники, які грали колись і пам'ятають Буковецького, який був на Путильщині. І Путила – це був район, який футбольний район. І в свій час, ви пам'ятаєте, Буковина грала з Путилом. Коли ми 75 років проводили Буковецькому, Путила виграла туди 2-1. І нам було приємно. І мені сьогодні приємно, що сьогодні путильчани у фіналі. І я думаю, що ви знаєте, що в нас сьогодні проводиться реконструкція стадіону. Ми хочемо розвивати футбол, який завжди був на Путильщині одним із основних видів. Я щиро вітаю переможців, вітаю путильчан, які сьогодні у фіналі. Бажаю вам успіхів і бажаю всім нам щастя, здоров'я, добра. Хай Бог береже нас всіх. Що ж, дякую. Переходимо до нагородження. Наші арбітри сьогоднішнього матчу. Ігор Семенович. Будь ласка, до нас. А
цим свистком можна буде судити потім, так? Ваня, так! Да. Кращі гравці з кожної команди. Путила. Хто? Кажіть! Усі! Хто за Володю? Всі за! Володя, доволі попереду! Буковина ретро, Лазарич, хто? Хто забив більше голів? Волотаріш, Містерєм. Галилець Віктор Іванович! Ліва є, наче права. Нагороджується фіналіст. Футбольний клуб Путила, фіналіст Оплески. Медалі оптом? Медалі нагороджуємо кожному чи оптом? Мені допомагає Олег Голубоцький. Можна? Можна. Ну, гарно себе смотрів. Да, гарно жив. Сашик пахнув, добре класно там. Ти ж мені попав, що ж. Поки нагороджує Сергій Григорович, я вам скажу, що перший чемпіонат серед ветеранів, який був проведений в такому форматі, Сергій Григорович виступав за команду Путили, тому не зря ми сьогодні виступаємо в фіналі. Ми вдячні, що він дав такий гарний початок Путильщині, яка жодного року не пропустила. Сергій Григорович, ми вам дякуємо, наш путильчанин. І медаль для нього є там, бачите. Ви не пам'ятаєте, але ті хлопці старші, може, пам'ятають Буковецького. Саме старший футболіст Буковини, це Буковецький, який працював і прекрасний клуб створив на Путильщині. Повторюся, стабільність – ознака майстерності. Буковина, володар кубка. Черговий раз. Прекрасна команда. Вітаємо! Володар кубка, сезон 2018. На фоні Путильської команди. Лазарович! Ти йдеш з того боку на гроші, я все. Голова комітету ветеранів Чернівецької федерації футболу. Побачимо, де ви зустрінетесь, хто більше встигне. Я вижу, я за голову вибрав. Ваня, ти засняв, Ваня, засняв. Ютуб кинув. Так, що, кінчилось. Давайте,
Смотришь по второму кругу, может второй не порядок. Що за корупційні схеми там, Рома? Що за корупційні схеми там? А зараз? Загальні. Загальні. Построїли. Загальні. Загальні.